Після того, коли документ буде оприлюднений об'єктивно, що наші партнери з Міжнародного валютного фонду і наші західні партнери, які надають безпрецедентну підтримку Україні, до речі, в цьому році це майже 10 мільярдів доларів США, проаналізують даний законопроект на відповідність нашим домовленостям по меморандуму з Міжнародним валютним фондом. І далі ми будемо проводити перемовини як з МВФом, так і з західними партнерами щодо подальшої отримання фінансової підтримки. Тому перше – підписання закону, друге – технічна аналітика закону України про державний бюджет, і третє – технічна місія і висновки Міжнародного валютного фонду, а після цього буде прийнято відповідне рішення щодо продовження програми з Міжнародним валютним фондом. Я окремо зазначу. Навіть не може бути дискусії про те, що ми не працюємо в програмі. Що таке МВФ для України? Тому що не Україна для МВФу, а МВФ для України. МВФ для України – це маяк того, чи проходять реально реформи в Україні. Це відповідь на питання, а судді хто? Судді ті, які допомагають фінансово. Ті, які дають мільярди доларів під дуже конкретні реформи і під дуже конкретні кроки. Я чудово усвідомлюю про те, що ці кроки дуже далекі від популярності. Я на рейтинги дивлюся. Але якщо ми кажемо про популярність сьогоднішню, так у нас було дуже багато популярних політиків, щоправда, країна стала непопулярна. А якщо ми кажемо про стратегію і про майбутнє, то це єдино правильний шлях. І я робив, роблю і буду далі продовжувати ці правильні реформи, не дивлячись на те, скільки б вони коштували моєму політичному рейтингу. Він мене не обходить.